наша сьогоднішня гостя, письменниця Тетяна Купрієвіч, це приклад дійсно непереборної, сильної і невтомної жаги до перемоги і любові до власної дитини. Вітаємо вас у нашій студії. Не вперше до нас приходите і анонсуємо сьогодні випуск вашої нової книжки «Щастя». Справа в тому, що наша сьогоднішня гостя Тетяна створює книжки не просто так. Вони її надихають на лікування її синочка. Тетяночка, хотілося б від вас почути, знову ж таки, у двох словах про проєкт «Ромочкіні книжки». Добрий день, Інна. Проєкт «Ромочкіні книги», який существує в виде страниці в соціальній сети Facebook, це книги, які пишу я, і мені допомагають іздавати мої друзі, мої знайомі, помогают иллюстрировать художники с добрым сердцем. И эти книги все продаются для того, чтобы оплатить лечение моего ребенка, который болеет тяжелой формой ДЦП, и поэтому ему необходима постоянная реабилитация, поэтому абсолютно все книги, которые продаются на этой странице, они продаются с целью оплатить лечение моему сыну Ромочке. Зовсім нещодавно ми анонсували вихід книжки «Азбука імен», і хотілося б дізнатися, чи вихід цієї книжки допоміг на ще одному етапі лікування Роми. Да, книга «Азбука імен», яка вийшла весною цього року, продавалася, вона ще до сих пор частично продається і можна її приобрести, помогла, і благодаря всім, хто помогав її іздати, всі, хто ее приобретал, помогли поехать моему сыну на курс реабилитации дельфинотерапии, который был в июле месяце этого года. Это был самый первый курс дельфинотерапии в жизни Ромочки. Остались очень светлые впечатления от этого курса. Конечно, дельфины – это очень уникальные животные, в которых просто невозможно влюбиться, когда смотришь на их движения, на их поведение, слышишь их звуки. Для Ромы эта реабилитация повлияла в первую очередь на его возможность держать равновесие. У нас очень большие проблемы с балансом, с равновесием. И те упражнения с дельфинами, которые делал мой ребенок во время этой процедуры, они очень хорошо отразились на ощущении его тела, которое у него, можно сказать, немножечко прибавилось, более такое, скажем, как у всех нас, а не у деток с ДЦП. Плюс, конечно, это большие эмоции положительные. Ми дуже раді чути, що дійсно ваша праця не є марною, вона допомагає вилікувати вашу дитину, допомагає їй стати дійсно такою ж самою, як його однолітки. І ви сьогодні презентуєте нову книжку. Від дитячих книжок ви переходите вже до дорослої аудиторії. Книжка «Щастя». Розкажіть нам, будь ласка, про неї. Книга-збірка як поезії, так і прозових творів. Да, это лирическая книга. Здесь есть 35 стихотворений и один небольшой рассказ. Это первый мой взрослый, можно сказать, сборник. Также уже написан следующий, который со временем будет издан. Очень долго к этой книге подбиралось название, но в итоге я решила, что самое правильное название для этой книги – это будет «Счастье». Потому что счастье – это то, чего каждый из нас, что каждый из нас хочет для себя, для своих близких, для всех окружающих. То, к чему тем или иным способом мы стремимся в жизни. Дивлячись і гортаючи сторінки цієї книги, ми бачимо, що поезії були написані не одночасно, вони ще з минулих років і до сьогодення. Коли ви почали писати поезії, хотілося б дізнатися, що вас надихало і які моменти, можливо, допомагали писати такі дивовижні вірші, рядки? Свої перші стихотворення написала 8 років. Самими першими, звісно, произведеннями були це произведення о природі. А более серьезно заниматься поэзией я начала уже учась в старших классах экономического лицея. У меня была очень прекрасная учительница, Мешко Ольга Семеновна, учительница зарубежной литературы наша. И вот благодаря ей я стала писать стихи в большом количестве, потому что я буквально на ее уроках влюбилась в литературу, в Серебряный век. Не можемо не процитувати одну з ваших поезій.
Там за рекой на облаках ты прилетишь в страну лесную. День новый нежно на руках положишь на траву целуя. Твоя весна придет сюда в сиянии солнца, цвете листьев. И ты увидишь вместо «да» вдруг холст и кисти. Услышишь ветер, трели птиц, вдохнешь травы дурмана сладость. Прохлада роз среди ресниц и утро слабость. Увидишь робость ручейка, едва его коснутся губы. А рядом бурная река і наші судьби. Бачимо, датовано 2003 роком, можливо, комусь адресовано було ці вірші, тому що відчувається у них безмежне кохання. В 2003 году я познакомилася з Романом Папою, і це стихотворення було написано йому. Хто вас також надихав? Ми бачимо, що вірші про кохання були адресовані вашому чоловікові. А ось які ще, можливо, вдохновителі, ті, хто вас надихав, і звідки ви почерпали своє натхнення? Многі стихи пишуться не тільки якомусь конкретному чоловіку, а просто вдохновляє окружающий мир. Я проснулась утром, вийшла на балкон, світить сонце, птиці поють. Піднялось настроєння. Захотелось это все, что накопилось внутри, все эти положительные эмоции как-то высказать. В итоге сказати, рождаются стихи. Що одним із головних ваших натхненником і рушієм уперед силою є ваш синочок. Тому що не тільки ви допомагаєте йому отримувати якісне лікування, а й він є для вас мотиватором до випуску нових книжок. Ви починали з дитячих книжок, з дитячих азбук. Зараз ми вже презентуємо дорослу книгу, і, як ви вже сказали, є навіть другий макет другої книжки. Чому ви перейшли вже до дорослих книжок? Зрозуміло, що варто перейти на інший рівень. Я сочетаю написання і дитячих книг, і взрослих. В дитячі книги – це дуже таке трепетне створення стихотворень для маленьких. Для них пишуться інтересні, дуже веселі сюжети. Я стараюсь сочиняти найбільш такі якісь легкі произведення, щоб вони сприймалися іменно малышами, тому що моя аудиторія – це дітки від 3 до 9 років. А взрослі произведення, їх пише сама життя. Також хотілося б нагадати нашим телеглядачам, яким чином вони можуть допомогти лікуванню Ромочки і отримати чудову збірку щастя. В соціальній сіті Facebook є страниця Ромочкіні книги. Можна написати на цю страничку мені і заказати книгу. Ціна збірника щастя 50 гривень і всі средства від продажі цих книг пойдут на лечение Ромочки, которое должно быть в ноябре месяце. Я думаю, що це невеликі кошти, які дійсно будуть спрямовані на лікування дитини. Благородна мета. Ми завжди надихаємось вашим прикладом того, яка непереборна жага до лікування свого синочка. Дякуємо, що ви продовжуєте боротися з його недугом і бажаємо Ромочці найголовніше здоров'я. І я думаю, що для вас це найголовніше побажання і найголовніша ваша мрія. Нагадуємо, що сьогодні до нас завітала письменниця Тетяна Купрієвич. І, дорогі наші друзі, читайте книжку «Щастя», цим самим ви будете допомагати Ромочці перейти до нормального, здорового життя.